Вони не давали клятву Гіппократа, та їхня роль у медицині неоціненна. Мова йде про медсестер. Саме сьогодні вони відзначають професійне свято. Хоча фактично йому вже більше 100 років. Офіційно День сестри Милосердя оголосили тільки у 1971 році. Тоді ж медсестри зі 141 країни і утворили Міжнародну раду. У Вінниці незамінних помічниць лікарів сьогодні бракує. Чому, знає Вадим Потатуєв. Оксана Плящук медсестрою працює вже 15 років. Починала в сільській амбулаторії, тепер виконує обов'язки старшої медсестри в одному з міських медцентрів. Жінка зізнається, робота важка, іноді доводиться витрачати власний час, аби все встигнути. Але головною відплатою за цю працю є вдячні очі пацієнтів. Саме про таку роботу Оксана Плящук мріяла з дитинства. Пам'ятаю, мені дуже подобалося, коли ми з мамою ходили в лікарню, сама атмосфера, білий халат, медичний лікар, медична сестра. Мені це все дуже подобалося. І потім вже вирішила, коли закінчила школу, от, напевно, спробую себе в цій сфері. Медсестра – це робота за покликом душі, переконана Оксана Плящук. За грошима сюди не йдуть, середня зарплата – 1000 гривень. А навантаження, як фізичне, так і моральне, значно більше. Молоді дівчата його здебільшого не витримують. За останню неділю, тим часом, коли я виконую зараз обов'язки головної медичної сестри, у нас звільнилося 5 медичних сестер. Одна із медичних сестер до 2 місяців вона навіть не пропрацювала, інші – до року. Сьогодні у медзакладах міста працює більше 2000 медсестер. До проведення реформи охорони здоров'я цієї кількості було достатньо. На сьогодні ж суттєво бракує. Згідно наказу повинно бути на одного лікаря 2 медичні сестри загальної практики сімейної медицини, але ми працюємо над цим питанням. Ми співробітничаємо, в нас і були наради з нашим медичним коледжем. Медики зізнаються, виправити ситуацію допоможе державна підтримка. Підняття престижу професії через її гідну оплату. Але медсестри зі стажем і сьогодні на життя не скаржаться. Професію змінювати не планують і охоче приймають вітання. Адже в усьому світі їхні колеги 12 травня відзначають День сестер Милосердя. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».